Слава Україні! В етері телеканалу ОТР Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найголовніші для Криму, України і світу теми. І, звісно, наша основна тема – війна, яка йде на всіх фронтах. Зараз дуже важка ситуація на Східному фронті. Наші війська героїчно сражаються з окупантами, а тим часом на, скажімо так, західному дипломатичному фронті теж відбуваються події важливі для країни. І ці два фронти дуже пов'язані між собою. Тому я дуже радий, що сьогодні зі мною поспілкуватися, з нами поспілкуватися, погодився колишній міністр закордонних справ України пан Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас, пане Ідере. Героям слава. Ви дуже правильно зазначили, що у нас насправді є два фронти. Один той, про який ви сказали, на Сході і на Півдні, а другий дипломатичний, і вони дуже пов'язані, бо від успіхів на кожному з них залежить, що відбуватиметься на іншому. Це взаємодоповнюючі речі, і я дуже хотів би, щоб українські дипломати зробили все від них залежне для того, щоб наші героїчні військові таки пошвидше звільнили українську землю, всі українські землі, включаючи, безумовно, і Крим, від цієї російської орди. Пане Володимире, я хотів би почати з цитати, з короткої цитати президента Зеленського. Ну, ви, я розумію, 100% ви чули про це. Зеленський сказав, виступаючи в Давосі, ну точніше в його виступі для Давоського форуму економічного, він сказав, що немає міцного об'єднаного Заходу. І він тут навів приклади, якісь там ставлення до інших країн, до України. Угорський приклад, яка Угорщина блокує просто відверто санкційний пакет 6-й тощо. Я хочу, щоб ви розлого, подробно розказали ваше фахове бачення ситуації на нашому західному дипломатичному фронті, який має бути спільним, потужним. Що і хто цьому може заважати? Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, але президент Зеленський має рацію. Ми не можемо поки що сказати, що весь західний світ є єдиним, що в нього одна і та ж сама позиція, що він дотримується одних і тих самих, так би мовити, ціннісних орієнтирів. Ну, як можна справді по-іншому оцінювати те, що сьогодні робить прем'єр-міністр Орбан? Як можна по-іншому оцінювати те, що зараз пропонує міністр закордонних справ Італії? Як можна по-іншому говорити, якщо деякі потужні європейські країни в основному обіцяють допомогу, ну, те, що стосується важкого озброєння, але насправді відтягують її максимально кудись у майбутнє. Тобто, на превеликий жаль, фактор Росії залишається дуже суттєвим на порядку денному західних країн, і далеко не всі з них досі мають сміливість чесно сказати, що вся їхня попередня політика відносно Російської Федерації була провальною. Я на це наголошую на слові провальною, тому що насправді вона провалилася не 24 лютого 22 року. Вона провалилася 8 серпня 2008 року, після того, як Росія напала на Грузію, вчинила акт збройної агресії, захопила частину грузинської території, потім утворила там якісь маріонеткові режими і визнала їхню в лапках незалежність. От з того часу, коли Захід не прореагував на ці речі, власне, і почалися процеси, які ми сьогодні спостерігаємо в Україні. Якби в 2008 році, якби в 2014 році західні країни демонстрували єдність, принциповість і те, чим вони люблять дуже пишатися, орієнтири на свої цінності, то тоді, безумовно, цієї трагедії, яку ми переживаємо зараз, безумовно, не було.
на превеликий жаль, лише після широкомасштабного нападу на Україну до деяких, тут я хочу наголосити на слові деяких західних лідерів, почало доходити те, про що ми їм кричали, говорили, писали, закликали впродовж всіх останніх 8 років. Що Росія – це агресор, що це зовсім інший підхід до бачення світу. Це країна-брехун, це країна, якій не можна довіряти, і таке інше, і таке інше. На нас дивилися спочатку з здивуванням, потім з недовірою, а потім інколи навіть казали, да ні, ви просто русофоби. Ви в силу певних історичних, так би мовити, травм не хочете побачити значення цієї чудової країни. І саме от тоді з'явилися ці божевільні, на мою думку, концепції спільного простору від Ванкувера до Владивостока. Ну там дехто трошечки стискав там від Лісабона до Владивостока. Тобто треба будувати один європейський дім, треба росіян навчати тому, як же ж треба себе правильно поводити. Ви знаєте, пане Айдар, я за цим просто бачу лінощі західного, так би мовити, аналітичного класу, який просто не хотів вивчати Росію, не хотів її бачити такою, якою вона є реально. Росія в очах багатьох закінчилася Москвою і Санкт-Петербургом. Так, два більш-менш нормальних з точки зору європейського візитера міста. Москва краще, Санкт-Петербург дещо гірше, але в цілому прийнятно. Всі їздять на там європейських машинах, носять костюми від Бріоні і, в принципі, непогано себе почувають. Ну от, власне, ця картинка була в очах кожного другого, а може навіть і більше візитера з заходу на східний, так би мовити, рубіж цивілізації західної. Вони не бачили, що за цим зовсім інша Росія. Росія напівфашистська, а зараз ми можемо говорити фашистська Росія, яка нехтує демократичними цінностями, яка їх просто зневажає, яка нехтує нормами міжнародного права, яка вважає за нормальне нападати на інші країни, яка вважає за нормально брехати в очі, яка вважає за нормальне висувати ультиматуми там, де це взагалі не можна говорити. Ну, цього всього наші західні друзі і партнери бачити впритул не хотіли. Ну, а от тепер треба платити. І ця плата, я думаю, з кожним новим місяцем буде більшою і більшою. Як би там не закликали нас врятувати обличчя Путіну. Такого, я думаю, що все ж таки не буде. Дякую за таку розлогу промову, таку суттєву. Бо дійсно це найвеличезніша проблема, що західні еліти виявилися не елітами взагалі. Тобто еліта не може бути недієздатною. Тоді вона перестає виконувати свою функцію просто. І це ми бачимо по докладах, по звітах розвідок, які там не давали Україні там навіть 3 днів існування, і по аналітиці, і знаєте, там ось посол Макфол, який зараз очолює разом з Єрмаком санкційну комісію. Він же був таким русофілом, і навіть після того, як йому заборонили в'їзд в Росію, а там він був послом, ще коли я там жив у Москві, він писав там щоранку, писав я люблю тебе, Росія. А зараз просто, я думаю, що і навіть і такі рожеві, такі толерантні, ліберальні такі люди, починаючи прозріли вже. А ви вірите взагалі, просто ваше оціночне судження, що в принципі люди, принаймні в Сполучених Штатах, Британії, там деяких інших таких активно проукраїнських країнах, дійсно такий правлячий клас, він прозрів кінцево щодо Росії? Чи потрібне ще пояснення щодо там терористичного характеру ведення бойових дій, щодо там політики геноцидної? Чи це вже усвідомлено, принаймні елітами? Чи може бути суспільством вже усвідомлено, а елітами ще не дуже? На вашу думку? Ну, ви знаєте, цікаве, пане Дере, питання. Дякую. Воно, так би мовити, розкладається на 2 частини. На оту, справді, частину, яка є громадськістю, громадянським суспільством,
і яка відноситься до цієї так званої еліти. Відносно громадянського суспільства, я думаю, тут питання більш ніж зрозуміле. Коли люди бачать, що відбулося, що ці варвари творили на окупованих землях, то тут просто пояснювати вже практично нема нічого. Нема потреби, тому що кадри говорять самі за себе, свідчення говорять самі за себе. Тому, власне, і така колосальна підтримка громадянських суспільств в Європі і в Америці того, що Україні треба допомагати і треба захищати, бо в кінцевому рахунку кожен приміряється на себе. Якщо сьогодні таке ці орки роблять в Україні, то якщо Україна падає, то тоді ж ми наступні. Тобто це ж дуже, дуже проста логіка. І вона справді спрацьовує. Значно складніше з оцими, як ви їх назвали, елітами. Бо вони дуже неоднорідні. Давайте не будемо приховувати того, що Путіну за роки цього нафтогазового буму вдалося просто реально купити не просто якихось там окремих політиків, а купити цілі партії, купити цілі громадські організації, купити експертів, там журналістів і таке інше, і таке інше. Тобто створити потужне лобі, яке за гроші, при тому немалі гроші, працювало на інтереси Російської Федерації. Крім цього, давайте не забувати і про таку категорію, яких правильно називають корисними ідіотами, які так само присутні дуже рясно в багатьох демократичних країнах, саме через цей свій корисний ідіотизм, бо вони по-іншому викривлено дивляться на реальність і бачать в ній не те, що треба бачити нормальній людині. Я маю на увазі, зокрема, два колективних листи цих німецьких так званих інтелектуалів, які зверталися до керівництва Німеччини, щоб вона не постачала важке озброєння в Україну, що, власне, поки що, на жаль, відбувається через те, що це може спричинити великі жертви серед мирного населення. Такий погляд на світ. І я не думаю, що там йдеться про те, що вони всі куплені Кремлем, але оцей псевдопацифізм, який особливо в Німеччині пустив своє коріння, він так само нікуди звідти не подівся, і багато людей заради припинення вогню за будь-яких обставин, незважаючи на те, хто це, чи агресор, чи жертва агресії, вони заради цього готові піти на все, аби тільки не стріляли. Такі речі, на жаль, мають місце. Але позитив великий, пане Айдаре, в тому, що все-таки з'явилися в верхівці західних країн політики справжні лідери, які починають не боятися брати відповідальність за серйозні рішення. І тут я би в першу чергу назвав би Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великої Британії, який справді демонструє лідерство. Справжнє лідерство політичного діяча, який бачить перспективно. Не те, що буде через місяць, два, рік, а те, що має відбутися через 5, 7, 10 років. І я думаю, що перестрибуючи на те, що ми зараз в Києві, зокрема, думаємо про перейменування вулиць і остаточну дерусифікацію, декомунізацію, то я думаю, що це був би справді нестандартний хід, якби ми запропонували Київській міській адміністрації раді подумати над тим, щоб таких людей увічнити за їхнього життя. Це може трошечки здається дивовижним, але повірте, наскільки це буде потужним кроком і визнанням нашої вдячності цим людям за те, що вони справді очолюють рух за демократію, рух проти тоталітаризму і таке інше. Безумовно, це президент США Байден, безумовно, це лідери таких країн, як Польща, Литва, Латвія, Естонія. Тобто це новий чеський уряд,
і таке інше, таке інше. Тобто таких людей з'являється все більше і більше. І от тут, я думаю, що питання зараз в тому, яка з цих партій, чи проросійська, чи реально демократична, візьме гору. Дуже хочеться вірити, що все-таки візьме гору оця партія тих людей, які поставили на демократію. Таких, як той самий Блінкен, таких, як міністр оборони, тобто США, я маю на увазі, тих людей, які не лише говорять, але й приймають рішення. І от я думаю, що невдовзі ми побачимо чисельну перевагу саме цих людей, яка трансформується в танки, в бронетранспортери, важку артилерію, в протикорабельні системи, літаки. Тобто все те, що наблизить нас до перемоги над цією дикою країною. Я, знаєте, щодо постачання важкої зброї, сьогодні, буквально в день сьогодні спілкувався з нашими військовими, і я так кажу на таке дилетантське запитання, а скільки треба цієї там арти, щоб там переважити вже кацапів всіх. Вони кажуть, її ніколи не буде достатньо, бо вона ж це ж, знаєте, її теж є втрати техніки, тобто вона воює, і як і автівки там на фронті ніколи не буде достатньо автівок, так і гаубиць ніколи не буде достатньо, бо вони виходять із ладу, бо на них полює ворог. І тобто це процес, який не може не лише зупинятися, а має розширятися. Тобто ленд-ліз – це надовго, і це такий процес, а не те, що там постачання там закінчили там і ми пішли там вперед. Ні, це система, яка зараз просто в таких важких умовах вибудовується, логістика, їй заважають ворожі ракетні обстріли, інше все і так далі. Тобто це системне дуже, тобто для тих, хто хоче там тут і зараз, це я пояснюю, що це дуже така проблемна історія не про один день, не про один місяць навіть, так? І щодо питання наступного, я хотів би спочатку ви доторкнулися тих ніби інтелектуалів німецьких, так? А я хочу запитати про ніби американських інтелектуалів з газети New York Times. Ну, я давно не дивуюся таким закидоном лівацьким їхнім там. Але все ж таки було, на мій погляд, занадто, і ви точно читали в оригіналі цю статтю. Так. Я не знаю, чи ви встигли сьогодні зранку. Севгіль Мусаєва оприлюднила на «Українській правді» статтю сумісну редакцію «Української правди» і редакції «Економічної правди» щодо реакції, відповідь так званим, це моя думка, так званим журналістам, ніби аналітикам з New York Times, стаття, в якій наші журналісти, Севгіль Мусаєва, вона визнана однією там зі 100 найвпливовіших людей світу журналом Time, тобто її там знають, вони відповідають, що це буде ілюзія домовленості з Росією, дослівно заголовок звучить, зараз скажу як, ілюзія компромісу. Чому поступки Путіну стануть поразкою Заходу? Відповідає New York Times. Написали українські журналісти двома мовами, українською і англійською, оприлюднили сьогодні зранку цю статтю. Читали ви чи ні? І як ви особисто відреагували? Що це було взагалі з Вашингтоном, точніше з Нью-Йорку, да? Де нас там найбільша підтримка американського суспільства, там військового керівництва, політичного, і раз таке, що це було, і що з цим робити, як відповідати, як пояснювати, як ставити на місце, якщо так потрібно, це на вашу дипломатичну думку. Ви знаєте, пане Дер, я читав і оригінал цієї статті в New York Times і читав сьогоднішню статтю в «Європейській правді», яка, до речі, ще й перекладена і німецькою мовою, що дуже важливо, бо це теж одна з адрес, за якою нам треба працювати максимально ефективно. Ви знаєте, я ще звернув увагу, крім цієї статті, і на, тут уже, я кажу, абсолютно переконано проплачений виступ такого великого американського дипломата, як Кіссінджер, наприклад,
який вже багато років сидить на фінансовій голці в Москві і відпрацьовує все те, що йому звідти присилають, і робить це регулярно з такою, знаєте, якоюсь навіть настирністю, хоча б уже виходячи з доволі поважного віку, йому вже там, по-моєму, трохи не за 90, вже варто було б трошечки вгомонитися і зайнятися чимось іншим. Ну, але ні. Бачите, він прилітає з Америки в Європу лише для того, щоб сказати, щоб Україна поступилася, капітулювала і таке інше, і таке інше. Просто так же такі речі не робляться. І таких, ви знаєте, насправді немало. Ну, але виходячи з того, що такі публікації і такі виступи, і такі плани, про які от я згадував відносно того, що запропонували в Італії, дуже якось так сильно співпали в часі, можна зробити простий висновок. Це чергова спланована інформаційна атака на західного слабкодухого обивателя. Тут ще давайте не забудемо про тему блокади українських портів, тему, відповідно, глобального голоду, тому що йдеться про долю, щонайменше 400 мільйонів людей по світу. І знову ж таки це теж подається як нормальна підстава для того, щоб змінити політику відносно Росії, відмінити санкції, припинити стріляти, заморозити конфлікт, як це було в 2014 році, і продовжувати ці всі справи далі. Тому це треба оцінювати, мені здається, дуже просто, як черговий, можливо, останній постріл, інформаційний постріл Кремля для того, щоб якось спробувати зупинити те, що вже цілком очевидно проглядається на горизонті. А проглядається те, що з новою зброєю українські збройні сили таки нищитимуть ворога значно успішніше, ніж це було навіть зараз. Якщо зараз йдеться про вже там майже 30 тисяч вбитих і десь приблизно множимо на 3 90 тисяч поранених, і це вже маємо в сумі десь приблизно 120 тисяч людей, то з новою зброєю, я думаю, це можна буде множити щонайменше на 2. То після цього поразка на полі бою для Росії буде майже гарантована. То для того, щоб зупинити цей процес, зараз вигадуються всі можливі і неможливі речі і застосовуються всі можливі і неможливі консерви, які вже давно сиділи, які вже начебто були і списані, як той самий Берлусконі. Але бачите, зараз навіть і до таких повертаються, аби тільки щось би десь якось проголосити. Тому, думаю, що нам, як казав класик української літератури, своє робить. Нам треба переконувати світ в тому, що будь-які ці поступки, і дуже, мені здається, чітко і правильно наші українські журналісти з Європейської правди і Української правди це сформулювали, і їм велика подяка і шана за це. Я думаю, що і англійську, і німецьку версії треба поширити максимально по всіх європейських столицях, а також в США і в Канаді щонайменше, для того, щоб люди так само прочитали і зрозуміли, що поступки ворогу – це відкладений конфлікт на кілька місяців чи на кілька років максимум. Але це не в інтересах ні Європи, ні України, ні Сполучених Штатів Америки чи Канади. Абсолютно погоджуюся з вами, що це була така, як кажуть, активна подія. Вони так роблять, залпами такими медійними. Надіюся, що в них нічого не вдасться, що вже це така ознака такий вчинок відчайдушний трохи з боку Росії. Надіюся на це. Але те, що вони будуть продовжати в такому дусі, я абсолютно певен. І вони використовують не лише журналістів, не лише там
якихось там політиків у відставці, як Шрёдер чи там Берлусконі, але і активних політиків. Я хотів би з вами поспілкуватися, поговорити про, ну, починаючи з Угорщини, але може ваші знання, ну, не може точно ширше за мої. Але от Угорщина як приклад, да, мені здається чомусь, ну це таке моє припущення, так, що і до Китаю ми теж ще звернемося, я про це обов'язково запитаю, що Китай знав, ну це моє припущення, знав про війну і він так погодив, ну думаючи, напевно, що Путін за 3 дні вирішить українське питання, як він обіцяв, так, а далі вже що буде, там ми будемо руйнувати світ далі разом на різних флангах. Це моє припущення, звісно. Але я думаю, що Угорщина, судячи з поведінки Орбана і з його бажань, його лектората, я просто знаю, там теж імперська така думка дуже потужна. На жаль, в Угорщині це дуже дивна, невелика середньоєвропейська країна, але вони мріють про, ну, багато хто мріє про велику там від моря до моря Угорщину. Я це на власні вуха чув колись, та і неодноразово там. Але я думаю, що Орбану Путін, як його там куратор, пообіцяв там, ну, коли ми там всю Україну денацифікуємо, ці 3 райони ми можемо подарувати, де там живуть переважно угорці, в Закарпатській області, то там урочисто подаруємо. І він так і поводиться, все ж таки на щось розраховує. Або він вже лише на гроші розраховує, бо здається, що лише Угорщина гальмує, дуже ганебно гальмує, під час боїв, дуже запекло, гальмує нафтове ембарго. І чим усе це закінчиться? Буде ембарго і коли? Ви праві, пане Айдере. На жаль, Угорщина вже давно виконує роль троянського коня Кремля в Європейському Союзі і в НАТО. І нас не повинні заспокоїти, заколисувати заяви угорського посла тут в Києві про те, що Угорщина не проти того, щоб Україна вступила до НАТО чи Європейського Союзу. Просто зараз вони зрозуміли, що є інші країни, за які можна сховатися, і поки що не, так би мовити, вибачте за грубе слово, не вилазити на перший план з цього питання. Хоча коли це питання буде практичним, то і інші погодяться, то повірте, Угорщина знову придумає те, що у нас переслідують бідних угорців, хоча у нас немає угорців, у нас є українські громадяни угорського походження. От. Ну, але для угорців, так само, як, до речі, і для Московії, поняття національності, тобто там русський, тут угорець, немає жодних кордонів, тобто немає значення, де цей угорець живе, головне, що він угорець, тому Угорщина буде його захищати. Ну, чим це відрізняється від защити русскоговорящих? Нічим взагалі. Ну, абсолютно, це та ж сама теза. Тобто ми будемо захищати угорців, де б вони не проживали. І саме тому це ж не лише проблеми українсько-угорських відносин, це ж проблеми Угорщини з Словаччиною, це проблеми Угорщини з Румунією. Тобто з усіма сусідами там, де є національні угорські меншини. І це, до речі, той самий шовінізм, який ми спостерігаємо, коли говоримо про Росію. Тільки тут руський мір, а там велика Угорщина, яка засіла в мізках деяких людей в Будапешті так сильно, що вони кажуть, що насправді ми повинні повернутися до тих кордонів Угорщини, які існували на час підписання Тріанонського договору в 1918 році. А я вам нагадаю, що це договір, який поклав край фактично Австро-Угорській імперії, коли вона розвалилася, і після чого Угорщину справді повернули в її теперішні кордони. Ну, майже. От. І багато територій, які належали раніше Угорщини, перейшли до інших держав. Так от, ідея Орбана, Сіярто і всіх інших, які там зараз зібралися в уряді, повернути Угорщину до цих кордонів. Ну, це оцей самий страшний шовінізм, який в Угорщині насаждається і який, що дуже неприємно, підтримується угорцями. І в цьому відношенні вони так само дуже схожі на росіян, бо і ті, і інші марять чимось великим. Одні величієм, а другі цією
нездійсненною мрією про об'єднання всіх угорців в одній державі. Тому я зовсім не виключаю, і ви маєте рацію, пане Ендере, коли говорите про те, що скоріш за все Орбан, коли він був останній раз в Москві, а це було зовсім незадовго до широкомасштабного нападу, я думаю, що йому дещо пообіцяли. І якщо б Україна не встояла, то, повірте, знайшлись би тисячі підстав йому сказати, що вони захищають угорську меншину, а кращий захист – це приєднання території до Угорщини. Тому тут ми мусимо для себе поставити питання, чи така Угорщина відповідає тим принципам, які об'єднують країни-члени Європейського Союзу і НАТО. На мій погляд, ні. І ви знаєте, найкращими ліками в цьому плані була б зміна процедури прийняття рішень як в ЄС, так і в НАТО. Просто процедура, яка є сьогодні, тобто консенсусне рішення, воно примушує приймати рішення, які насправді практичними дуже часто не є. Це загальні положення, в яких багато дірок, які можна обходити і так далі. Це стосується, до речі, і цих самих санкцій. Тобто їх так пишуть, щоб начебто і санкції, а реально там можна знайти кількість, так би мовити, дірочок безмежно, через які ці санкції практично працювати не будуть. Якщо ж обидві ці структури спроможуться прийняти рішення про те, що з принципових питань рішення будуть ухвалюватися кваліфікованою більшістю, ну от тоді всі ці московські консерви в цих союзах будуть відразу нейтралізовані. І я думаю, що це дозволить дуже швидко поставити ту ж Угорщину на місце, бо поки що вона реально блокує оцей 6-й пакет і висуває просто абсолютно неприйнятні умови. Я думаю, що рішенням могло б бути прийняття цього пакету 26 країнами, крім Угорщини. А Угорщину з цього списку виокремити, тим більше, що вона насправді імпортує не таку вже велику кількість цієї нафти, і це може бути одним з варіантів. Ну, але поки що, бачите, ми всі є заручниками того, що Угорщина вирішила погратися в принциповість і навіть оголосила надзвичайний стан в Угорщині через війну в Україні. Ну, це взагалі ганьба. Я надіюся, що Угорщина дійсно буде поставлена на місце, бо це просто неприйнятно абсолютно в наш час. Але подивимося. Про Китай хотів запитати. Нещодавно президент Байден був у Токіо, де зустрічався з Австралією, з лідерами Австралії, здається, Індії і Японії. І тут особливо цікава Індія, яка таку гібридну політику веде, тобто трохи заграває з Росією, купує нафту там і хоче нам погріти руки трохи на наших смертях. Ну, так здається, мені так здавалося принаймні. Але вона входить у цей союз оборонний, і вона має дуже проблемні стосунки з Китаєм. Китай, звісно, це окрема тема. На мою думку, це союзник такий таємний, напівтаємний союзник Путіна. Вони просто трохи лякаються відкрито це щось робити, бо бачать, яку ганьбу отримала там Друга армія світу, і не хочуть таку легенду про себе руйнувати, тобто якісь там кидки на Тайвані робити, але і це, напевне, не можна виключати. Ось, що на іншому фланзі, що там, як буде поводитися Китай, чи буде він далі так чи інакше підтримувати Росію, і як буде поводитися Індія, чи піде вона в обхід санкцій, допомагати там Путіну рятувати економіку, тощо. Тут же ефективність санкцій вона ж залежить від того, чи є альтернативи, чи їх немає. Ну, відносно Китаю, пане Ейдере, тут ситуація справді цікава. Ви правильно кажете, що Китай, скоріше все, був поінформований про напад на Україну і так само виношував ідею, що в разі успіху вони з Росією формують оцю диктаторську, антидемократичну вісь і намагатимуться повернути
власне, світовий політичний розвиток на користь саме антидемократичного розвитку. Тобто, якщо б вдалося Росії перемогти Україну, то це означало б, що Захід поступився, Захід зробив задній хід, Захід отримав потужного політичного ляпаса, і він не здатний на серйозну протидію. І це, безумовно, створило б дуже потужну таку солідарність між Москвою і Пекіном, тим більше, що ідеологічно вони мало чим відрізняються. Тобто це два тоталітарних режими, які себе дуже добре почувають саме в такому ідеологічному контексті. Але тут є і економічний момент, на який не можна не звернути увагу. Якщо подивитися на структуру експорту Китаю, то ми побачимо, що без європейських і американських ринків китайська економіка зазнає відразу тотального краху. Тобто, якщо теоретично уявити, що припиняється експорт Китаю до Європи і Америки, то китайська економіка припиняє існувати, тому що це більше половини, різні є цифри, але дехто говорить навіть трохи не до 60-70% того, що Китай продає, іде саме на ці два ринки. Тут, правда, все теж не дуже однозначно, тому що в тій самій Європі є країни, давайте не будемо, скажімо, забувати про ту саму Німеччину, яка дуже зацікавлена в тому, щоб китайський ринок був відкритий для неї, а вона, відповідно, відкриває свій ринок для Китаю. І не тільки вона. Тобто це не все так одномірно і однозначно, але в цілому, якщо американці натиснуть і в разі чого буде прийнято рішення про те, що європейські і американські бізнесмени будуть бойкотувати товари з Китаю, то це для нього, повторюю, надзвичайно потужний удар. Тим більше, що, згадайте, зовсім недавно йшла мова про дефолт однієї з провідних галузей китайської економіки, а саме будівельної. Тому думаю, що Китай не буде, щонайменше, публічно говорити про підтримку Росії. Я думаю, що він не буде бігти попереду, як кажуть, паровоза і говорити, що він підтримує Україну. Але оця політика і вашим, і нашим буде зберігатися. Такий собі, знаєте, політичний нейтралітет з таким ідеологічним таким позитивом до Кремля, зрозуміло. До речі, і всі ці голосування, якщо ми проаналізуємо те, що відбувається в Генеральній асамблеї, зокрема, чи в інших міжнародних організаціях, говорить про те, що Китай все ж таки політично підтримує Російську Федерацію або залишається нейтральним. А от перейти до якихось практичних речей, я думаю, що це вже інша історія. Тим більше, на прикладі санкцій проти Росії він може собі спрогнозувати, що ж буде з ним, якщо він рухнеться в бік Тайваню і спробує його захопити. Тому я думаю, що від Китаю ми можемо чекати такого собі підходу і вашим, і нашим, без якихось надзвичайно серйозних рухів в той чи інший бік. Індія на цьому тлі справді виступає такою країною з відсутньою такою очевидною позицією. Вона, як ви правильно зазначили, входить в цей таке, це не союз, поки що це політичне об'єднання 4 країн, воно ще не сформувалося в якісь серйозні взаємні зобов'язання, особливо в сфері безпеки, але поза тим має якусь певну перспективу. І отут американці працюють з Індією для того, щоб вона, по-перше, не йшла в фарватері цих 2 країн Росії і Китаю, хоча Росія дуже серйозно захопила ринок озброєнь,
Індії і вже багато років туди постачає свою зброю, хоча вже є теж певні позитивні моменти і в цьому плані, але намагається отримати економічну вигоду, купуючи дешеву російську нафту. Тобто грається між американцями, китайцями, росіянами і намагається десь знайти своє місце. Але я думаю, що поступова, але активна робота Вашингтона з Індією дасть свої результати, тому що в кінцевому рахунку для неї протиріччя з Китаєм, я думаю, переважатимуть потенційні вигоди якоїсь такої співпраці з Росією, тим більше, що знову ж таки Вашингтон в цьому регіоні ніколи не зменшував свій вплив, а зараз, я думаю, буде його збільшувати. Тому в стратегічних інтересах Індії орієнтуватися не на Росію, а більше на ті країни, про які ви задали: Японію, Сполучені Штати Америки, Австралію, тобто країни демократичного штибу. І сама ж Індія все ж таки теж претендує на те, що вона є демократією, де зміняються уряди, де є вибори, а не те, що відбувається, скажімо, в Китаї чи в Росії. Пане Володимире, і остання країна, про політику якої я хотів у вас запитати, бо ви багатий дуже досвід і спостерігали за нею теж багато років там в різних обставинах. Це Туреччина, це країна нам безумовно близька, і наші відношення з Туреччиною офіційно, вони дружні майже, і можна сказати так, і Туреччина офіційно підтримує територіальну цілісність України разом із Кримом. Тут усе зрозуміло, але політика Туреччини завжди була така багатовекторна, складна. І як ви оцінюєте зараз її позицію, ну, щодо НАТО, наприклад, да, там Швеції, Фінляндії, щодо економічної співпраці з Росією, щодо неприєднання до санкцій? Чи це дійсно виправдано посередницькою ролью, яку може грати Туреччина, наприклад, у визволенні, обміні наших полонених військових, там Юлії Паєвської, інших людей, які потрапили в полон? Тобто вона вже виконувала таку місію посередницьку. Да? Як ви оцінюєте турецьку позицію, і чи є вона така позитивною більш, чи більш негативною, чи нейтральною, чи корисною, некорисною для нас? Ну, ви знаєте, Туреччина, безумовно, відігравала і відіграє особливу роль в тому, що відбувається зараз в Україні, маю на увазі російську агресію. І вона зробила дуже багато позитивних кроків для України. Ну, згадаємо хоча б ті ж самі Байрактари, згадаємо те, що вона закрила протоки, і російські деякі воєнні кораблі залишилися в Середземному морі і не змогли пройти до Чорного моря. Згадайте зусилля, і ви правильно сказали про її зусилля. Тобто це все безумовно є важливим. Я вже не кажу про те, що вона дуже активно підтримує кримсько-татарський народ, те, що вона постійно піднімає голос в захист кримських татар в Україні, засуджує ті звірства, які відбуваються щодо представників цього народу і так далі, і так далі. Тобто тут ми можемо безумовно говорити про те, що Туреччина – це наш близький союзник і партнер. Ну і у нас справді з Туреччиною колосальний потенціал, особливо в економічній сфері, і ми можемо лише вітати бажання Туреччини відігравати тут, в цій частині Європи, серйозну політичну роль. Разом з тим, ми так само не повинні забувати, що у Туреччини є свої економічні інтереси, і ці інтереси вона буде захищати і намагатися реалізовувати. І тут ми мусимо сказати про російський ринок, який для Туреччини так само є дуже важливим. І вона, безумовно, не хоче його втрачати.
І вона, безумовно, хоче, щоб тисячі, десятки тисяч чи там сотні тисяч російських відпочивальників приїжджали до Туреччини і залишали там свої гроші. І отут ми бачимо от такий, знаєте, баланс між тим, що Туреччина чітко і ясно формулює, про що ви згадували, і між тим, що турецький бізнес вимагає від уряду робити речі, які, ну, в принципі, не дуже ідуть в, так би мовити, не дуже стають в одну позицію з іншими країнами Європейського Союзу і НАТО. Тобто йдеться про специфічні економічні інтереси, які в певних питаннях переважають. Ну, є, звичайно, специфічні моменти. Ну, те, що зараз відбувається між Туреччиною, Фінляндією і Швецією, є черговим підтвердженням цього. Тут я не думаю, що грає в цьому плані Москва, тому що це, власне, не її гра, але Туреччина вважає певні курдські організації терористичними і у такий спосіб намагається собі виторгувати певні преференції, зокрема відміну санкцій щодо закупівлі озброєнь, хоча разом з тим нещодавно закупила відомі системи С-400 у Росії, хоча американці пропонували їй цього не робити. Отже, тут так само є певні моменти, які з одного боку Туреччину вирізняють як важливого члена НАТО, а з іншого боку говорять про те, що деякі рішення Туреччини як члена НАТО відходять від тих стандартних підходів і принципів, які в цьому союзі мають місце. Тому можна говорити про якийсь певний баланс між тим, що нам подобається, і тим, що нам, можливо, не подобається. Ну, але той баланс ми повинні просто розглядати і вибирати з нього, мені здається, саме ту частину, яка є для нас важливою. А відносно того, що нам не подобається, повинні так само чесно і відкрито, як між друзями, говорити турецькій владі і намагатися переконати її в тому, що в кінцевому рахунку економічні інтереси – це другорядне, а на першому місці мають бути інтереси безпеки. Ну, здається, безпека і комерційні інтереси дуже пов'язані. Бо якщо не буде стабільності, якщо буде розгортатися, розширюється конфлікт, ну, війна така, да? Тобто Туреччина нікуди вона не зникне з цього полю бою, і їй доведеться брати сторону. І я думаю, що це точно не буде сторона Росії, бо Туреччина по-справжньому Росії не довіряє. Це, напевно, вона загрозу від неї відчуває. І останнє питання, яке хочу поставити, в нас 3 хвилини залишається лише. Про Крим. Чи правильну позицію займає наша влада зараз по відношенню до повернення Криму? І чи маємо ми підтримку провідних західних урядів, наших союзників у цьому питанні? Ви знаєте, я собі теж це ставлю питання, пане Айдаре, і поки що на нього не можу дати чіткої відповіді. Хоча, дослухаючись до думки наших військових, щоразу так повертаюся до теми про постачання важкого озброєння. Давайте собі уявімо, що ми маємо ракети, які мають радіус дії 300-500 кілометрів. Що заважає тоді реально знищувати військову інфраструктуру на Кримському півострові, який Росія перетворила в свою військову базу? Що заважає в такому випадку ставити питання про зруйнування Кримського мосту? Для чого? Для того, щоб перерізати постачання зброї і живої сили з території Росії на окупований Крим і так далі. Тобто
Якщо у нас є інструменти звільнення, то ними треба користуватися. Питання тільки в тому, коли ці інструменти у нас будуть і якою буде політична воля нашого керівництва. Бо поки що ми чуємо, що повернення до 24 лютого це і буде нашою перемогою. Я з такою позицією не погоджуюся. Ми повинні ставити питання про відновлення нашої територіальної цілісності, включаючи і Крим, і Донбас. От тоді це буде реальна перемога, вже не кажучи про те, що Росія за це має заплатити, що її військові злочинці мають бути покарані, і Росія не повинна більше мати можливостей нападати на своїх сусідів. Тобто санкції мають бути продовжені аж до того моменту, поки Росія економічно не опуститься до рівня якогось Бантустану, який буде спроможний лише годувати своє населення. Все інше Росії треба реально заборонити, бо ця країна, яка, на превеликий жаль, до цивілізованих не належить і завжди може відновити свою агресивність, якщо цьому не поставити край прямо зараз. Знаєте, пане Володимире, наш час підбігає кінця. Я хочу зауважити, що коли хтось там каже, чим думає про якісь там межі 24 лютого, я кажу, Путіна забули запитати. Так, в його плани взагалі це не входить, і він воюватиме, він кидатиме там м'ясо гарматне, і він докладе всіх зусиль для того, щоб максимально територію утримати, захопити тощо. А коли це точно буде, коли ми повернемося на кордони там умовні там 24 лютого, вже ніхто питати не буде Путіна. Тобто тут ситуація така, тобто вона зараз це просто слова, і все залежить від Збройних сил України. Я дуже дякую вам, пане Володимире. Дякую вам, пане Айдаре. Слава Україні! Слава Україні, смерть ворогам і слава і честь нашим читачам, глядачам, які підтримують нас дієво, які підписуються на канал АТР на різних платформах, які дивляться, роблять репости, які підтримують через платформу Patreon, через інші платформи, просто так переказами грошовими, бо ми працюємо для вас, ми працюємо зараз просто як волонтери інформаційного фронту, і, здається, ми робимо це непогано. Дякую вам за підтримку. Дивіться АТР далі.